У Харкові у житловому районі прапори і гасла. Там зібралися регіонали всіх рівнів з півдня та сходу країни. На з'їзді чекали на Віктора Януковича, але, як він сам сказав, уже не дочекалися. Після півторагодинного зібрання його організатори, харківський губернатор Добкін та мер Кернес, обіцяли вийти до своїх прихильників. Та на площі їх так і не побачили. Під стінами Палацу спорту делегатів з'їзду зустрічав 30-тисячний натовп бюджетників з південно-східних областей та купа правоохоронців. Народні обранці та делегати до зали зайшли лише після ретельної міліцейської перевірки. У залі жодної символіки партії регіонів. Скрізь лише георгіївські стрічки та прапори Українського фронту. Почали із засудження усіх, хто вийшов із лав партії регіонів. А далі перейшли до ситуації в країні. Зі сцени на випередки розповідали жахачки про столичний Майдан. Активістів називали не інакше, як бойовиками. Делегатів лякали тим, що зі столиці 20 тисяч озброєних радикалів доправлять на схід і на південь громити домівки та нападати на людей. Часть сімей народних депутатів знаходиться в качестві заложників. Угрози убійством, уничтожение имущества членов семьи и близких стали очевидным, обыденным явлением сегодняшнего дня. Лідер оплоту пожалівся, як йому довелося тікати з Києва, бо вулицями ходять банди, озброєні сокирами та дрючками. Нет милиции вообще. Когда проезжали по Киеву, увидели одну милицейскую машину, обрадовались. Милиция вся забежала. Ее разоружили, она беззащитная. И даже один главный еврей Коломойский, такой олигарх есть в Украине, сказал, что я сепаратист. Так я хочу ему ответить здесь, в этом зале. Я за единую страну. Оплотівець закликав депутатів не зволікати, а дати відсіч, озброїтися і взяти під контроль усе, що тільки можна. Я призываю вас, депутати місцевих советов, пожалуйста, создайте в кожному регіоні за счет бюджетних средств місцевого самоуправління дружини. Ми повинні друг друга підтримувати. Вооружите нас. Чем можете, вооружите нас. Я предлагаю вам с завтрашнего дня утра явиться к военкоматам, организовать взвода, роты, батальоны, подготовиться к отражению атаки. Власть захвачена вооруженной группой террористов. Им надо дать отпор. Зрештою, депутати закликали росіян допомогти навести конституційний лад у державі та оголосили резолюцію. Всю власть на местах берут на себя органы местного самоуправления. Рекомендуем населению самоорганизоваться для взаимодействия с правоохранительными органами на местах. Обращаемся к вооруженным силам Украины оставаться на местах дислокации. Предлагаем народным депутатам Украины возвратиться в избирательные округа для роботи з избирателями на містах. Після півторагодинного виступу регіонали вийшли на Майдан за планом звернення до народу. Виступати з промовою мали і Кернес, і Добкін. Я хочу сразу передать тем горячим головам, которые стоят тут недалеко и, потирая руки, брызгая слюной, ждут прихода во власть. Во-первых, пусть подождут чуть-чуть. Чекати довелося недовго. Ні Кернес, ні Добкін на Майдан так і не вийшли. Потім стало відомо, вони втекли до Росії. Юлія Гришина, Максим Мусіян, програма «Вікна СТБ».